отримавши кілька освіт, якби прийшов в Хмельницьку філармонію, там працювали з татом в академічному ансамблі пісні та танці «Козаки Поділля». До АТО я возив людей в Москву на роботу. Ну, тоді були чуть інакше ставлення до народу, тобто нормально все було. Ніхто навіть не думав, що колись буде з Росією, почнеться такий конфлікт. Сама родом я з міста Чернівців. По спеціальності фармацевт. Зразу в 65-ту бригаду попав. І якби бліндажне життя, безкінечні виходи на позиції. Ну, коротше, весело. Павук – це мій позивний. Дали хлопці такі позивні, бо Богдан та й павук. Бодя босих павуків. Ось у ноги зроса. Ти думаєш, що кожна поїздка може бути останньою? Ти не знаєш, чи ти вернешся, чи ти не вернешся. Ризик є завжди. Кожен зараз українець мусить усвідомити, для чого він взагалі, для чого в коридорі спати, якщо можна це припинити. Щоку, тут легені наскось пробило, тут до серця не дійшло такий осколок здоровий, і тут печень, тут все попробувало. Тут на виліт було в мене. Чому повернулися? Ну, хтось мусить тут бути, і привик до хлопців. Найважче – це взагалі забирати свого побратима. Тобто, коли ти вже забираєш його тіло, так як ми забирали на Бахмутському напрямку. От якби завтра, умовно кажучи, була перемога, настав мир, яку першу композицію ви зіграли для себе? За світ стали козаченьки. Я б тоді годинами грав, якщо чесно. Ну, є от такі от окопні свічки. От. Ну, зрозуміла функція окопної свічки, тобто віск підпалюємо і все працює. Душу гріє. І душу, і тіло. Навчався до 25 років якби постійно в сфері культури, мистецтва, тому і в армію якби не потрапив. Мене записали рядовим запасом, коротше. От. І такий життєвий шлях мій був. І в філармонії працював, ну і знову ж таки в театрі Заньковецького, коли навчався, це у Львові. І отримавши кілька освіт, якби перейшов в Хмельницьку філармонію, там працювали з татом в академічному ансамблі пісні танці «Козаки Поділля», в якому тато, який по суті створив і пропрацював більше 40 років. От архівні кадри концерта для віолончелі. За роялем Богдан Білєма. А на этом видео Богдан уже дирижирует в хореографически театрализированной постановке «Сич». А здесь маэстро импровизирует в стиле джаза, а также играет на дрымбе. Потом же так как бы склалось, что треба было менять место работы. І їздив і на заробітки за кордон, і працював і на промисловому заводі, хімічна промисловість. Ну і так само був в торговому центрі «Епіцентр» представником постачальника німецької фірми. Ну і зараз я тут. Подзвонили, сказали прийти для перевірки облікових даних. Я прийшов, подивився хлопцям в очі в військкоматі і зрозумів, що треба йти. Товарікше вже не були вдома. Богдан попал в пехоту в 65-ю механизированную бригаду. Летом 2023-го участвовал в боях на так называемом Работинском выступе, который в перспективе должен был бы стать коридором для освобождения Крыма. Его задача была прикрывать штурмовые группы.
Одразу в 65-ту бригаду попав, і якби бліндажне життя, безкінечні виходи на позиції, ну, коротше, весело. Це була середина липня, от, тоді, коли, власне, брались посадки ті, які вже наближали вже шлях і дорогу до Роботиного, саме трасу. Ввівся постійно, щоденно і щогодини, значить, в день. Просто такий скажений, якби артилерійський обстріл з позиції ворожої, і це було як мінімум 2 СПГ. Або тоді, коли от в ту критичну ніч, коли було багато і поранених, і загиблих, то там вівся вогонь прицільний із танку. От, і в цих умовах приходилось просто, ну, витягувати хлопців, допомагати максимально з позиції, тобто якісь накладати тому, тому що, можливо, були якісь турнікети, надавати допомогу і викликати евакуацію, тобто постійно бути на зв'язку. Довелось тоді бачити смерть? Ну так, звісно. Нынешнюю должность из соображений безопасности Богдан попросил не называть. Говорит, профессию хоть и сменил, но за первым ремеслом все равно скучает. Коли вы в останнє за клавишами сидели? Рік тому. В Латвії ми вчились теж. Я в Латвії в музеї, мене там зразу загітували. Давай сюди. То я зіграв гімн України, засвістали козаченьки. Засвистали козаченьки. Стояло фортепіано, я так підійшов, так зіграв хлопці, такі, що так можна було. Які відчуття, от коли знову доторкнулися до фортепіано? Ну, не можна сказати, що прям мурашки починають бігати, там, починають гуськами покриватися тіло, але дуже приємно було, особливо це в такий час, коли ти знаєш, що це ти граєш військовослужбовцям. Це дуже надихає і спонукає до таких високих дій. К сожалению, записи этого выступления у Богдана нет. А найти фортепиано, чтобы он смог сыграть для нас, в зоне боевых действий нам не удалось. Вам не вистачає цього? Та, звісно. Я постійно думаю про це, якби, ну, це якби основа мого нутра, бо це, ну, я цим займаюся. Цим постійно займався. Коли сідаєш за фортепіано, і от постійно якби руки згадують, ти думаєш, ну, як створений організм людський, коли ти от місяцями чимось не займаєшся роками, потім сідаєш, все робиш, а це пальцева техніка, воно надзвичайно якби психонервовий якби зв'язок, дуже тонкий. І це все пам'ятається, і якби, ну, ти розумієш, що, ну, це не просто так, ми не просто люди, це якийсь, це вища істота. А, може, зараз фантастичне питання задам. От якби завтра, умовно кажучи, була перемога, настав мир, яку першу композицію от ви зіграли для себе? Засвітали козаченьки. Я б тоді годинами грав, якщо чесно. І не виходив, наверно, з якогось музичного кабінету, бо сказали б вдома, так, іди звідси. Хорош, вже голова вже тріщить. Богдан признался, что переживает за культурное воспитание нации, мол, из-за войны многие начали забывать о важности театров, оперы и балета. Мас-медіа, шоу – це все дуже добре, зважальний характер, знав, воно відволікає все. Але є ще й серйозна культура, яка несе в маси ту високу духовність, починаючи з часів, припустимо, Баха, Йоганна Себастьяна, і закінчуючи, припустимо, Євгенієм Станковичем, нашим композитором Мирославом Скориком, якщо брати в Україні. Тому не варто забувати про високе мистецтво, тому що це якби, ну, є тими трьома китами, як кажуть, тою основою взагалі всього, що тримає зараз українську культуру і духовність. Як до Черчилля прийшли, до Вінстона Черчилля і сказали, що, ну, типу, от, типу, якби розрахунки наші фінансові. А він подивився і каже, а де на культуру? Типу, це бюджет. Він каже, яка культура? Війна ж йде. Він каже, ну а для чого тоді потрібна ця війна? Ну, в такому плані. Тобто потрібно підтримувати культуру на всіх щаблях.
Этот боец в прошлом водитель автобуса. Говорит, что раньше жил и работал только для благополучия семьи. Павук – це мій позивний. Та фірмовий знак. Чому павук? Ну, я знаю, так дали хлопці такий позивний, бо Богдан та й павук. Бодя босих павуків. До 2014-го «Паук» занимался регулярными перевозками в Россию. После аннексии Крыма и оккупации части Донбасса переключился на европейские страны. До АТО я возил людей в Москву на работу. У меня бусы мои были, рейс, короче, возил людей. Ну, на работу, с робичани, на работу, на будови, там, ну, таке різне. Ну, на базари людей возили, там, возили там плаття продавати, там різні такі. Чому саме на Москву возили? Ну, зароблялося там нормально. Нормальні кошти зароблялися, і багато людей їздило туди до праці. Так. Чи не відчували якогось дискомфорту, що в Росію? Ну, тоді були чуть інакше ставлення до народу, до... Тобто нормально все було. Ніхто навіть не думав, що колись так буде з Росією, почнеться такий конфлікт. Як часто їздили? Ну, в тиждень по два рейси було, рейс. А скільки ви тоді заробляли, якщо до секрету? Це я знаю. 500-600 доларів з рейса. Що? Як коли? 300-400, як вийде? Як вийде? Кроме основной боевой работы, «Паук» занимается тем, что обеспечивает побратимов автомобилями. Начинал со взвода, а теперь и для роты. Всего организовал 15 машин. Там 66-й стоит, два бобика, три буханки. И тут пошло дальше. Нива разбита уже. Волинець навіть був, нас купили за свої кошти, бо не було чим їздити на позиції. Цю машинку мені хлопчики з Києва, друзі мої, Сергій Юрчик, купили, відремонтували, покрасили, ну, зробили так, щоб машинка камеру встановили, монітор встановили, щоб вночі їздити без фар, без світла, коротше. Збори на покупку транспорту проводять в своєму окруженні. Вдома з друзів, там волонтери із Києва, із Рівного. Що ті люди ще коли з ними працював, можемо так сказати. І вони так допомагають нам. Опять же, друзі. Родина, сама гроші скидала там брати, сестри, щоб купити автомобіль. Паук участвував в освобожденні Роботіна і в проривах на Токмакському направлінні, був контужен і неоднократно ранен. Саме тяжелое повреждення получив не в бою, а от удара ураганами по, казалось би, тиловому Таврійську. Туди дуже багато людей побило. Це було біля доків, біля наших лікарів. Прилетіло, десь був від лікарів 300 метрів, не поранило, тут пробило, все в крові, чую, що я, ну, що важко. Я ще добігаю до доків, ще добіг до лікарів наших. Вони мене реанімували. І в лікарню. Потім просипаюся, я вже пошитий весь. І так ногами оп-оп, ноги є. Руками оп-оп, руки є. Встати не можу. Чик-чик, все на місці. Думаю, слава Богу, саме головне, що вшуціли. Щоку заділо, так? Да? Щоку, тут легені наскрозь пробило, тут до серця не дійшло такий осколок здоровий. І тут печінь, тут все попробивало. Тут на виліт було в мене. Чому повернулися? Ну, хтось мусить тут бути. І привик до хлопців. Хлопці без мене кажуть, як мене нема тут, значить, їх теж нема. Що вони один за одного і... Не знаю, привик, як до сім'ї. А це послідство зовсім недавнього обстрілу по Орехову. Паук з побратимами чудом вижив. Котик, що нам прилетіло в підвал. От дякую, ти, Вов, всі живі. Приїхали з позиції. Тільки повиходили з машини, хлопці позаходили в підвал. Ми з товаришем машину вийшли заправити топлива і чуємо шум, свист такий. Я його товкаю, закидаю в підвал і тут взрив чуємо. Залітаємо в підвал, там плити перед нами падають. Забігаю, питаю, всі живі, всі здорові, ніхто не обзивається, коротше. Хлопці завалило, тобто з цієї сторони плит. Пішло декілька минут і там... Всі здорові, всі цілі,
Так, всі здорові, всі цілі. Виходимо на вулицю, бачимо, наша Королінка, можна сказати, консервна банка. Ракетка прилетіла і багато, ті 4 машини побили. То одну Королінку вдалося нам реанімувати. Короліна наша. Колеса цілі. Каролина – именная машина, которую бойцам подарили гости из Польши. Эта машина – то польская пресса подарила нам эту машину. Каролина, на жаль, фамилии не помню. Приехали журналисты и сделали, как то кажуть, мою экскурсию. Попали под обстрел. Нас трошки зацепило там осколочками. У нас Land Rover був. І це, вони зрозуміли, коротше, нам машини потрібні. О. І через 3 дні вона поїхала, через 3 дні дзвони, приїжджайте в Київ, забирайте машину. Ви в ній теж що поранення отримали? Так, так, у новоці є осколочок маленький. По артилерії, по російській, по нашій, по закордонній, по радянській. Супер, ну забухайте всі два. Сама родом я з міста Чернівців, тобто там родилася, прожила, можна сказати так, все своє життя. Працювала я на фірмі, працювала трішки фармацевтом по спеціальності, тому що я по спеціальності фармацевт. Трішки там працювала. Пойти в армию Марину сагитировал знакомый, который ранее уже стал добровольцем. Ми щось так розговорилися, він каже, дивись, типу, там вже майже набрався там наш чернівецький батальйон, тобто там потрібні медики. Кажу, а що від мене потрібно? Ти проходиш там ще додаткові курси, які потрібні, ти вже з цим сертифікатом, тобто позвертаєшся до нас і все. Ну і так відбулося, але я не знала, наскільки воно так швидко буде, тобто все, я вже прийшла, пройшла військово-лікарську комісію, вже все, типу ми їдемо, куди їдемо? Я кажу, а 3 дні? Яких 3 дні? Я не знала, типу, що це так буде, наскільки швидко, але я ні разу не пожаліла про це. Подготовку перед тем, как попасть на фронт, пилюля проходила около 2 месяцев. Говорит, до этого знания о парамедицине были довольно общими, даже современный турникет никогда не видела. Я крові не боюся, я її не боялась, тобто я з цим ясно підходжу і там навіть якусь перев'язку на тій самій навіть роботі потрібно зробити. Я робила там ті самі уколи, ще щось, тобто потрібно, нема питань. Коли вже почалися курси, тобто ми вже побачили, що це дійсно турнікет, і ми тренувалися один з одним, один на одному, тобто як швидко його накласти, як якісно його накласти. Тобто тебе хтось десь там штовхає, відтягує, ти маєш швидко його накласти. Свой первый боевой опыт Марина получила в районе Бахмута. Там со своей командой она пробыла 11 месяцев. Ой, перший бойовий виїзд, він був цікавий, тому що нас привозили до точки, тобто де там уже було неспокійно. Дрони літають, вибухи всюди, і ми бачимо, тобто як по світлу воно відображається на одній стороні, на другій стороні. Ми прибігли мокрі від того, напевне, що вперше адреналіну, від того, що ми швидко йшли, бігли, мені здається, що перший раз ми так бігли, ми не торкалися землі. І оцей перший, тобто цих 2 чоловіка, які нас вели, в мене таке було відчуття, що я вже його переганяю. Тобто я не знаю, чи дороги вже швидко біжу, тому що я знаю, що мені треба бігти. Гради? Увага! Підемо.
активувалися сьогодні. Довелося тоді когось рятувати? Звичайно, ми приїхали, нам ж передавали по рації, тобто, що там такий-то 300 тяжкий, легкий. Тобто ми вже знали, ми вже готувалися до того, що до нас вже ведуть поранених. І все. Ну, у мене перші поранені такі легкі були, осколкові поранення, такі несильні. А потім вже почалися протягом інших днів вже більш серйозніші. Ну, а ти мені дав обіцянку, ти повинен її виконати. Правда? Приглашалась на сайт? Звісно. Буду меблі в тебе теж замовляти, якщо треба буде. Вам садки пізно. Капуста як прийняв. Там дружить. Так. Розмотаємо головою. Ілюя говорить, що для російських воєнних медики і їх автомобіль така ж ціль, як і бойові підрозділення. Поэтому неоднократно була під прицільним обстрілом і практично прощала життя. В той момент ти вже думаєш, тобто, ну, вже все. Ти вже там думки всілякі в голові, але дякуйте Богу, що ми з таких ситуацій виходили. Ти думаєш, що кожна поїздка може бути останньою. Ти не знаєш, чи ти вернешся, чи ти не вернешся. Ризик є завжди. Ти не знаєш, з якого боку пролетить, тому що навіть ті самі дрони. Ти ж не бачиш, наший чи не наший. Ти повинен швидко рухатися і чим швидше бігти. Кульове нога, легена. По словам Пилюли, в ее руках, к счастью, еще никто не погибал. В каком бы состоянии ни были раненые, на стоп-пункт довозили всех живыми. Привезли уже пораненого, и он после великой втраты крови уже и так лежал на позиции. Ну и турникет у него десь був до 1:05 на той час. І коли ти стараєшся, ну, типу, врятувати хоча б те життя, зробити все, що потрібно, необхідне, тому що ми з напарником такі намагалися, типу, врятувати ту кінцівку. Але наразі ми вже зрозуміли, тобто, нехай в нього буде краще збережене життя. Ми з ним майже 9 годин просиділи. Тобто, я кажу, ну, давай вже, дай мені свій номер телефону, тобто, щоб я вже вийшла звідси, ми зідзвонилися. І коли я вже потім таки до нього подзвонила, я така чую його голос в трубці. Я кажу, що ти живий? Він каже, так. Ну, це саме таке головне. Тобто знати, що дійсно поранений після того, як ми надаємо їм допомогу, тобто, що вони живі. Марина признається, на війні для неї складніше всього не бытові проблеми і даже не страх погибнуть, а коли теряють побратимов. Найважче – це взагалі забирати свого побратима. Тобто, коли ти вже забираєш його тіло, так як ми забирали на Бахмутському напрямку. Тобто, забираєш, там вже потім в кінці відвозимо, оглядаємо вже його тіло, речі забираємо, там, фотографуємо, передаємо вже акт передачі. Ну, типу, саме важче це. Ти ще зранку з ним розмовляв, що він там має їхати додому, або в нього якісь там плани є, а тут ти вже його тіло кладеш в чорний пакет і відправляєш його додому назавжди. Всім військовослужащим, з которыми ми пообщались, ми задали один і тот же вопрос. Є ли ще сили воювати і хватить ли мотивації йти до победы? Мусить вистачити. Якщо ми хочемо бути вільними, якщо ми хочемо мати свою державу, мусить вистачити. Як? Ну, тобто кожен зараз українець мусить усвідомити, для чого він взагалі, для чого в коридорі спати, якщо можна це припинити. Якщо буде допомога по зброї, по цьому, думаю, що це буде реально. Сил духу вистачає? Вистачить. Думаю, що у хлопців вистачить сил духу. В старих хлопців ті, що є, а тих, що не призвані, не знаю. Чесно кажучи, ну, не можу навіть сказати, але дивлячись від того, скільки вже ми втратили побратимів від цього всього, інколи вже думаєш, тобто вже руки все опускаються, але
ну не знаю, таке відчуття, що ніби щось тримає і ти повинен працювати. Наскільки цього хватить? Я вважаю, що це ніхто не може сказати. Тобто, дай Боже, щоб ми були здорові і могли виконувати свою роботу, а там вже час покаже. Ігор Токар, Нікіта Ісайка, Борис Мазур, Крим Реалії.